Співпраця представників Міністерства юстиції України з міграційною службою на Закарпатті проходить уже не перший рік. Свідченням цього стало підписання меморандуму про співпрацю. Підписали меморандум за ініціативою Міністерства юстиції із міграційною службою, зокрема, що в цьому Мукачівському пункті ПТРБ, пункті часового розміщення біженців, буде діяти консультативний пункт, де наші юристи, юристи Мукачівського місцевого центру або адвокати, якщо не вистачає компетенції юристів, будуть з певною періодичністю приходити сюди. І це буде така своєобразна точка доступу до правосуддя, точка доступу, де би ці особи, які тут знаходяться, які тут перебувають, не шукали нас в Мукачево чи в інших городах, а ми будемо приходити сюди і тут надавати їм цю правову допомогу, яку вони потребують. Відтак 43 особи, з яких 15 дітей, мешканці 14 різних країн світу, зможуть отримати кваліфіковану правову допомогу юристів прямо в пункті тимчасового перебування. Зокрема, це захист їхніх інтересів в суді. Це в основному адміністративні суді, там, де вирішується питання про їх або видворення, або наоборот, коли вони здобувають можливість залишитися в Україні. Інформацію про те, якими послугами люди зможуть скористатися, у консультаційному пункті розмістили у вигляді плакатів та буклетів. Інформацію про нас, про те, хто може отримати, про те, яким чином цю допомогу отримувати, куди звертатися, що для цього потрібно. Отут мінімальний набір інформації людина має мати для того, щоб вона могла захистити свої права. Решта ми беремо на себе. В минулому році у нас було супровод судді 9 осіб, які потребували такого захисту. 6 із них – це за рішенням суду, тобто була ухвала суду, щоб залучити наших юристів, адвокатів, які представляють і захищають інтереси цих осіб. І 3 особи, це які були направлені із нашими партнерами ВКПБ ООН «Ніка». Є така організація «Регіон Карпат», яка займається, яка також цією тематикою. В цьому плані ми співпрацюємо не тільки з державними органами, але й з громадськими організаціями, з іншими установами, організаціями, установами, які займаються цією проблематикою. Консультаційні пункти з надання безоплатної вторинної правової допомоги функціонують і користуються популярністю по всій області. На сьогодні в Закарпатській області діє 38 консультаційних пунктів, які надають безоплатну правову допомогу, як первинну, так і можуть спрямувати на вторинну правову допомогу нашим громадянам. Це фактично 38 точок доступу до безоплатної правової допомоги. Ми працюємо тривалий час. За минулий рік у нас було понад 400 виїздів в ці консультаційні пункти і скористалося 1400 громадян нашими консультаціями. Правом на безоплатну правову допомогу можуть скористатися як громадяни України, так і іноземні громадяни, особи без громадянства, біженці, тобто усі особи, які перебувають під юрисдикцією України.